Змагання з футзалу серед лікарів відбулися в спортивному комплексі «Будівельник». Цього разу на чемпіонат, який стає традиційним, черкащани запросили найближчих друзів із Полтави та Кропивницького. Аварійне відключення електроенергії не стало на заваді в проведенні турніру, каже Юрій Мазур, який очолює черкаський осередок Української футбольної асоціації медиків. Оскільки зібрали найближчих сусідів, нинішній захід він називає лайтовим. Триріччя відкриттю нашого осередка заплановане у нас на 3 березня. І ми плануємо більш широкий формат, де ми запрошуємо ще більше наших друзів із Києва, з Вінниччини. Учасники турніру не забули про те, що в Україні триває війна, тож зібрали кошти, які спрямують на реабілітацію поранених бійців, розповідає один з адміністраторів змагань. Звичайно, враховуючи ці всі обставини, які зараз відбуваються в країні, війна, тому обов'язково ми захотіли зробити щось хороше для наших воєнних, для наших військових, для реабілітації поранених військових. Цікавимось враженнями від турніру в учасників з Полтави та Кропивницького. Приїхала з міста Полтава за фахом педіатр, рада відвідати місто Черкаси. Займаюся футболом близько 10 років. Дуже чудовий турнір. Дуже приємно, все чітко. І вам спасибо, організація. Все красиво, все хорошо. Після запеклих ігор визначились переможці. Рівень футзалу в усіх осередках досить високий, визнає Юрій Мазур. А найсильнішими цього разу стали полтавчани. За результатами даного змагання ми, як господарі, наші дві команди зайняли почесне 3-те та 4-те місце. Наші друзі з Кропивницькими були другими, а команда міста Полтави стали переможцями нашого турніру. Черкаський осередок Української футбольної асоціації медиків досить молодий, тож плани має амбітні, а найближчі з них мають намір реалізувати в березні наступного року. У нас буде відмічатися триріччя сформування нашого ще досить молодого черкаського осередку Української футбольної асоціації медиків. І ми хотіли б тут бачити більш широкий спектр наших друзів і більшу географію. Я думаю, це будуть і кияни, і харків'яни, і Вінниця, і можливо навіть із деяких дальших осередків.